Світлини італійського фотохудожника Валеріо Періні більше схожі на художні картини. Кожна окремо самодостатня. Тут є все від образу, ідеї, а кольорова гама лише підсилює зміст світлини. Мені дуже подобається його колористика, і найцікавіше те, що як і справжніми картинами можна стати перед його фотографією і подумати про якийсь більш глибший сенс цієї роботи. У фотографію Валеріо Періні закохався у 18-річному віці. Потім багато подорожував світом, пізнавав життя. До Рівного фотохудожник привіз розкіш та веселощі карнавальних ночей та трішки смутку бідняцького життя простих китайців. Він вибрав частинку фотографій карнавалу з Венеції, частинку фотографій з флорентійських вуличних сюжетів, ось як за моєю спиною, і частинку фотографій з мандрівки по Китаю. Китайці досить часто запрошують фотографів різних в свою країну з тим, щоб фотографи популяризували безкоштовно Китай. Хто б куди б не поспішав у справах, обов'язково зачепиться за безпосередній щирий погляд дитячих очей, за незрозумілу гримасу на асфальті або за допитливий погляд біля більярдного столу. Видно, що автор використовує фотошоп, але використовує його продумано і цікаво. Ще дуже живі, яскраві фотографії є з частини Китаю. Ось обличчя людей, обличчя, тобто з тих фотографій можна побачити, чим живе країна, чим живуть самі власне китайці. Валеріо Періні – один з небагатьох італійських фотомитців, котрий отримав найбільше нагород на міжнародних конкурсах та виставках. Його роботи упізнавані у багатьох куточках світу. Фотограф так само, як письменник, поет та художник, хоче розповісти через свої роботи, пропускаючи через своє серце весь світ. Весь світ, подрібнений на окремі фото, стає зрозумілішим незалежно від місця проживання чи перебування кожного. Знайомство з окремими життєвими ситуаціями, натуралістично зображеними у мистецтві фотографії, відбуватиметься для рівнян до 10 жовтня. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».